Захоплення Наталії Роуд – гончарство. Цей вид творчості хоч і має здебільшого чоловіче обличчя, Наталія знайшла у ньому щось своє, унікальне. Жінка створює з глини прикраси. Вони не такі важкі на вигляд, як вам здається зовні. Ось дивіться на мені сережки, бачите, вони зовсім не обтягують вухо. Тому що глина зроблена дуже-дуже тоненько, на ній ще є такі часом відбитки розмальовані, цікаві. Жінкам дуже подобається, тому що всі ті квіти, які чоловіки приносять, можна залишити собі на пам'ять. На створення біжутерії із глини жінку надихнула її 4-річна донечка Дарія. Перші прикраси були створені саме під час гри. Ми з нею робили маленькі відбитки отаких листочків квітів. Ну, потім треба було ті відбитки в щось перетворити, тому що ну, просто кусочок глини нам було не цікаво. Ми спробували зробити медальйончик, від медальйончика ми пішли до сережок, від сережок ми пішли до браслету і так далі. Ми от вийшли до цілого асортименту прикрас. Такі прикраси популярні за кордоном, наприклад, у США. Майстрів, які б займались чимось подібним в Україні, Наталія Роуд не знає. Біжутерія з глини – це стильно, переконана мисткиня і до того ж екологічно. Особливо такі сережки та медальйони оцінять творчі натури. В народному стилі, в простому, в вигляді хендмейду – це все одно доволі цікаво. Бо золото носять всі, а на кожен день можна взяти собі таку красиву підвісочку і до будь-якого светра, плаття просто прогулятися чи на роботу буде дуже зручно.